У нас є телефон, дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Я з Житомирщини, звати мене Володя. У мене два питання до вас буде. От чому так тільки що жіночка казала, там на Тернопільщину привезли, а чому вони, наші українці, йшли всі в комбінезонах? Розумієте? Ну, от, це... вони видали гроші на комбінезони. У нас є Чорнобиль. Хай вони туди на Чорнобиль везуть. Дивіться, що зробили це в Чорнобилі. А коли зараз вилазить? Зараз дитина 10 років, а вже в неї рак. Розумієте? Я зрозумів. Добре, це таке запитання. Атомний більш... реактор. Питання віч. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви? Звідки ви? Ви в прямому ефірі. Добрий день. Добрий день. Я з Гадяцького району Полтавської області, пенсіонерка Ольга Миколаївна. Так, Ольга Миколаївна, слухаємо вас. Питання чи репліка? От, ні, у мене репліка. Я підтримую людей в Нових Санжарах. Ви зробили, не ви, наше правительство зробило неправильно. Вони заперли до нас цих китайців, ми ж їх не посилали в Китай. Вони це наші, це не китайці. Вони поїхали заробити грошей. Вони заробляли для себе. А тепер їх переслали до нас на Полтавщину. Навіщо? Це не китайці, це українці. Дякую. Вони нам на Полтавщині. Ну вони... Заберіть до себе в Київ. І хай вони у вас у Києві. Що, вони нам не нужні. Ну що з вами всіма сталося? Люди, ви, ну що з нами всіма? Ну, виділи уряд... Ви нас не розумієте. Ви пойміть. Ви знаєте, ні, мій... це ви нас не розумієте, і уряд нас не розуміє. Ми селяни, я селянка, я все життя в селі проробила. І мої діти виросли в селі, вони не були ні за якими за границями. І чого мої тепер діти дожні до смерті в Україні через китайців, які хотіли заробити собі грошей? Чого так? Чому нас ніхто не розуміє? Немає там китайців, там українці. Які вони українці? Я їх туди посилала. Ну, гаразд, ну, я їх туди посилала. Ну, біда послала, люди врятуються. В Україні там... нема роботи. Не можна було працювати в Україні. Ірина Григорівна, там була, там люди можна поїхали. Можна було працювати в Україні. 30 чоловік, це концертна група з Кривого Рогу. 30 чоловік з тих присутніх, там концертна група з Кривого Рогу. Актори, там чи 95-й квартал, чи як. Так, вони працювали там по контракту, вони заробляли собі гроші. Ну, що тут поганого? По контракту вони заробляли гроші. І я категорично проти того, я підтверджую. Ви б бачили, як побили отам нещасних отих людей в Нових Санжарах. У ефірі. Добрий вечір. Будь ласка. Я з Світловодська на що Санжар. Будь ласка. Скажіть, пожалуйста, а от кажуть на людей. Перше, чого ви знали за цей коронавірус? Чого не підготовили десь? Ну, не в населеному пункті. Не хоча б за населеним пунктом, де поменше людей, щоб не будоражити їх. Відповідно, люди бояться. В них нема за чого лічитися від такої хвороби. І на Западну Україну це дійсно кажуть. А то брутто в Харків, то в Полтаву, то ще кудись. Бо там, ви знаєте, Україна там... єдина, не можна ділити. Знову, правильний українець, неправильний. А ми не ділимо, там просто ви боїтеся, що там люди пожорщі, там не допустять цього. А ви за те туди, де можна творити, що хочеш. Де люди пожежні? Людей, що хочеш. Ой. Нічого, не підготовилися до цього. А тепер ще звонити людей. Дякую. А то ж таків там і тому подобно. Давайте. Приїдьте ви там походіть з ними і подивитесь, яке у вас настроєння буде. Давайте, можливо... Щоб якось збавити температуру, бо тому що дійсно люди якісь накручені дзвонять. Я не розумію, де служба, яка мала би комунікувати, де прес-служби кожного міністра, в кожному міністерстві є люди, які мали би роз'яснювати. Реально таке виходить, що хтось зацікавлений в тому, що чим гірше, тим йому буде краще. Так, насправді у нас відбувається великий конфлікт всередині України, і це велика небезпека, Павло абсолютно вірно сказав. Але знову ж таки, людей перевезли не просто в Нові Санжари і сказали, селіться де хочете. Є військова, є санаторії Національної гвардії. І їх відправляють у санаторії Національної гвардії, з якого прибрали усіх співробітників, куди зараз перевезли китайські бригади, китайських і українських фахівців, які разом летіли на цьому рейсі, на цьому борту. Тобто немає жодної небезпеки. Просто я так бачу, що люди в нас бояться східного вітру умовного.
І вони бояться того, про що вони не знають. Мають у вас ксенофобія? Ні, просто бояться східного вітру. Це психологічна історія, коли люди бояться того, чого вони не знають. Будь ласка, пані Ірино, що там у вас зараз відбувається на цій стадії? Так, добрий вечір ще раз. Дивіться, я підійшла ближче сюди до цього санаторію. Тут дійсно місцеві жителі дуже агресивні. Вони нападали на Нацгвардію, кидались камнями, палками робили барикади. І я коли сюди пробиралася, то горіла барикада. Її якраз пожежники тушили. Мене облили всю водою, все мокро. Дійсно, дуже така небезпечна обстановка. Зараз вже автобуси проїхали на територію з людьми, і санаторій охороняється дуже добре, але місцеві жителі кажуть, що вони настроєні так, що начебто як готові ночі його підпалити, тому що не хочуть дати інфекції розпространятися далі. Іриночко, чи можна задати питання, чи є там так звана поліція довіри, яка для комунікації з такими синіх жилетках? Ні, я не бачила тут поліція діалогу, тут поліція. Тільки Нацгвардія, це те, що я бачила. Можливо, вони десь є, але я їх не бачила. От бачите, ми, платники податків, Іриночка, скільки там людей загалом на протестувальники на вулиці? Багато, тут багато людей, тут... Ну 100-200 тисяч. Ну, я думаю, що до тисячі людей точно є. Вони що, будуть стояти до ранку? Тобто яка мотивація? Люди, вони не вступаються? Вони дуже агресивні і вони не розуміють, що робити. Вони кидаються на поліцію, кажуть, що вони будуть стояти до ранку. Ну і говорять про те, що саме вони готові підпалювати цей санаторій. Іриночка, будь обережна. Ми тобі дякуємо і, будь ласка, тримай нас в курсі, якщо буде ситуація ще більше радикалізуватися. От маємо саму свіжу буквально інформацію з місця подій. На наших очах, по суті, робиться нова врадіївка. Ну, вибачте, якщо українці, якщо будь-який, навіть не українець, не громадянин навіть України, на території України заявляє про те, що він готовий вбивати, це вже порушення закону, він вже порушує закон. І коли це тим паче масова акція, поліція не має дивитись на те, подобаються ці люди чи не подобаються. Вони мають зробити все, аби забезпечити безпеку людей. Там кажуть, є багато ветеранів АТО. Та плювати ветеранів АТО чи не ветеранів. Ну так не говоріть, будь ласка. Ні, я дозволю собі так казати. Те, що людина ветеран АТО, це не дає йому індульгенцію. Якщо ветеран АТО достає ніж, він стає правопорушником. Якщо ветеран АТО, навіть який захищав і проливав кров за Україну, бере зброю і направляє її проти українця і проти українського правоохоронця, він порушує закон і повинен відповідати ще жорсткіше, аніж звичайний українець, який ніколи не брав в руки зброю. Оскільки ці люди, вони повинні мати більш вищий рівень відповідальності за кожне своє слово та за кожну свою дію. Якщо порушує закон звичайний громадянин, який ніколи не був військовослужбовцем, який ніколи не працював на державу, не був державним службовцем і не був військовим, тоді це одна історія і одне покарання. А якщо ця людина працювала на державу, була співробітником правоохоронних органів, була військовим контрактником, до неї держава має ставитись більш прискіпливо.